Ми всі бачили, що це не просто, знаєте, лякалка з фільму про ІТ, що це конкретний злочин, який вчиняється, і він несе небезпеку для наших установ, для державних установ, для нашої атомної безпеки. Ну, слухайте, те, що цей вірус зміг зупинити роботу окремих служб атомної станції, ну це ж небезпека. Цим має боротися наша кіберполіція. Для того, щоб вона це робила ефективно, треба прийняти закон про кібернетичну безпеку. Це реальна небезпека. У нас інфраструктура зав'язана на IT-технології. І цей закон має бути сьогодні прийнятий. Якщо його сьогодні не прийняти, ми декілька місяців будемо беззахисними перед реальними впливами Російської Федерації на нашу країну. Тому, якщо сьогодні депутати за це не голосують, я погоджуюсь з Олександром Валентиновичем Турчином. Це буде вчинено злочин проти держави України.